Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні будемо спілкуватися про найбільший бізнес-форум, який вже дуже скоро буде організований на Закарпатті. Цікава подія в нас відбудеться. З цього приводу до нас завітали гості Ябрик Василь та Марія Медведєва. Вони є організаторами цього форуму. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийняли наше запрошення. Розкажіть, будь ласка, от про подію, яка вже відбудеться, де, коли, що і що варто очікувати на ній. Дякую за запитання. Подія відбудеться вже незабаром, на наступному тижні, в п'ятницю, суботу, неділі. Це 15, 16, 17 жовтня. Сама подія відбудеться у місті Ужгород в факультеті економічному. Унікальність цього форуму полягає в тому, що ми розробили формат, коли не обов'язково тільки власники бізнесів або підприємств, або керуючі менеджери цих підприємств можуть прийти на цей форум і отримати користь не тільки інформаційну, навчальну і дозвільну, але також можуть взяти з собою ще і свої родини, тобто половинки, або чоловіків, або жінок, які не є в бізнесі. І для них також буде контент окремий. І можуть взяти з собою дітей, що також є цікавістю і новинкою, тому що на Україні не проходить жоден такий форум, коли можна поїхати навчатися і не відриватися від родини, від сім'ї. Саме це ми ставили в увагу, щоб саме мероприємство дало можливість родині не розлучатися. Тому що всі ми зайняті, тим більше ті, які працюють в бізнесі, постійно на роботах, не бачать практично родину, деколи і по вихідних вони є на роботі. І якщо є якісь навчання, то вони повинні кудись від'їжджати. Але зараз цей формат дозволяє навчатися, спілкуватися і при тому бути разом з родиною. І родина тим більше також бачить, чим її чоловік або дружина займається, коли йде на навчання, що це не так просто насправді, да, тому що є така прірва між уявленням людини, яка є в бізнесі, яка в бізнес-середовищі, і між уявою людини, яка не є в цьому середовищі. От, наскільки я знаю, навіть можна маленьких дітей з собою брати. Розкажіть, будь ласка, що на них там такого цікавого очікує? Так, у нас програма розрахована для діток від, по суті, 0 до 17. З найменшими будуть працювати наші партнери компанія «Ясям» в Ужгороді, тобто вони забирають діток, аніматори, няні. А от для діток вже з 6 до 17 років буде про повністю програма, яку організовують наші партнери MBA Kids. Вони приїздять до нас з Києва. Це викладачі, які будуть займатися з дітками. Це, по суті, такий MBA для діток, да? Тобто основи ведення бізнесу. І я знаю, що у нас на Закарпатті є вже декілька студентів MBA Kids, які навчаються, які навчалися, отримують дуже круті результати. Ми, по суті, зібрали відгуки і запросили партнерів для того, щоб вони провели дуже класну, насичену програму. Тому формат такий, що дорослі приходять, вони йдуть в один зал, дітки йдуть в інший зал. І ввечері вони вже зустрічаються, обмінюються своїми там досвідом, якимись емоціями, як пройшов у них день. Тобто сумно, я думаю, не буде нікому. Так, тут ще варто додати таку річ, що діти, які там вікові категорії від 6 до 17 років, то вони також будуть поділені на групи. Це не буде так, що діти і там 6-7-8 років будуть мати той самий контент і ту саму інформацію, як і діти, яким там 13-14-15 років. Да? Тобто вони будуть поділені на групи. І мета цього навчання не просто дати їм якісь знання, це буде навчання і програма побудована на тому, як там від ідеї реалізувати, ну, створити сам бізнес, як від ідеї дойти до кінцевого продукту. І апогеєм цього всього буде те, що діти ці свої проекти потім будуть захищати перед батьками, де батьки також зможуть підтримати своїх дітей і долучитися до цієї події. От зараз бажаючи, якщо все ж таки ще з'являються до початку саме старту форуму, чи можуть вони ще долучитися, чи не запізно, і як це взагалі зробити? Так, не запізно, а так як у нас підприємці дуже мають щільний графік, тому ми розуміємо, що будуть у нас реєстрації там і за день до форуму, тому ми
Це теж якби передбачили. Але на сьогодні зараз іде активна реєстрація, тобто до нас долучаються і Закарпатська область, ну, в першу чергу. Також до нас їдуть зі Львова гості, з Києва, з Чернівців, з Тернополя, з Івано-Франківська, тобто наші сусідні області, і також не тільки, навіть з Одеси є учасники, які планують до нас приїхати. Тому що для багатьох це класний такий привід познайомитися взагалі з регіоном Закарпаття, познайомитися з місцевим бізнесом. Це найголовніша ціль, яку ми ставили перед собою як організатори, коли планували цей форум, щоб максимально бізнес приїхав, познайомився з нашим бізнесом, щоб бізнес місцевий також знайшов собі потенційних інвесторів, партнерів, клієнтів. Да, тобто ми, по суті, таку зробили площадку, да, де учасники можуть познайомитися, обмінятися контактами, да, і домовитися про якусь наступну там співпрацю, наприклад. Розкажіть от про бізнес-партнерів, які будуть долучатися до цього форуму, до цього заходу. Хто це буде, з яких галузей? Наш генеральний партнер – компанія «Астрадія», офіційний партнер – компанія «Бабіцький Інвест Груп», які займаються інвестиціями. Також нас підтримує 10 бізнес-спільнот всеукраїнських, які планують приїздити – це власники і президенти цих спільнот, а також з учасниками цих спільнот. Тобто ми якраз хочемо зібрати максимально такий активний бізнес. У нас дуже багато партнерів, які приїздять, нас підтримують. Компанія ВОК, вони повністю будуть пригощати всіх кавою, чаєм, тістечками. Це локальні компанії, які також нам допомагають, з, наприклад, там, дарують квіти нашим спікерам, компанія, да, місцева. Чи, наприклад, компанія Моеко, яка буде зустрічати наших гостей, спікерів, да, і доправляти там до місця проведення. Тобто ми залучаємо багато партнерів, як місцевих, так і ті, які до нас приїздять. Звісно, компанія Крайна надає дику воду для учасників, також ми знайомимо з цим брендом всіх охочих. Щодо спікерів, то чим вони були цікаві, як взагалі їх відбирали, підшуковували? В нас є розділені спікери на дві категорії. Перша категорія спікерів – це спікери, які будуть виступати на основній сцені, де буде контент саме для власників бізнесу і для топ-менеджменту бізнесу. Серед тих спікерів, які будуть виступати, це переважно на цій сцені національного масштабу особистості, до прикладу, такі як Андрій Федорів, який є власником відомого маркетингового агентства. Корчевський, який є власник Академії Шахи і має представлення свого бізнесу в 22 країнах світу, і в нього працює на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, понад 4 тисячі працівників. Також буде виступати власник бізнесу, який створює франшизи, і продає ці франшизи як на національному рівні, так і на зарубіжних ринках. Тому що ми вважаємо, що один із моментів швидкого росту – це розробка і продаж франшизи. І це також є можливість. Також будуть інші спікери, там, про них, ну, на основній сцені там додасть Марія, тому що це її зона відповідальності – взаємодіяти з спікерами. Є в нас інша панель, де буде контент вже для супроводжуючих, і там більше контент направлений на те, і по самим спікерам також Марія розповість, той контент направлений більше на те, що людина, яка не в бізнесі, має там один із елементів, над яким вона працює, це там добробут родини, це фінанси особисті. От якраз теми будуть про особисті фінанси, не тільки там для того, як самим керувати цими особистими фінансами, а як робити так, щоб діти також розуміли фінансову грамотність і змалечку їх привчати до того, що таке гроші, як вони дістаються, як правильно ними керувати. Це також буде тема на предмет психології в родині, як вибудовувати гармонійні стосунки всередині родини для того, щоб і той, хто повну має зайнятість, мав час балансувати, да, і приділяти увагу там і родині, і знайомим, і друзям, і також мав час займатися там особистою справою. Кілька слів від вас про спікерів.
Ми, коли формували список спікерів, для нас було важливо, щоб у самих спікерів був класний досвід в сфері партнерства, колаборації. Тобто ми, наприклад, запросили Андрія Худо, який співвласник мережі iFest у Львові. І він якраз буде розповідати, як вони об'єднали готельні, ресторани, бізнес Львова для того, щоб робити промоцію цілому місту. І, ну, як ми бачимо, у них це дуже добре виходить. Він приїздить, до речі, повністю зі сім'єю, з дружиною, з двома дітьми, тобто до нас сюди на форум. Також у нас ще один із спікерів Андрій Длігач, який співзасновник бізнес-спільноти Board. На сьогодні це одна із найбільших спільнот, бізнес-спільнот на Україні. І він також маркетолог-футуролог. Він буде розповідати, куди нам дивитися там в наступному році, да, як планувати свій бізнес, він стратег. Тобто ми таким чином, ми кожного спікера дуже ретельно там підбирали, щоб це було цінно нашим учасникам, да, і цей досвід вони могли практично взяти і прийняти в своєму бізнесі. От поза кадром ми з вами говорили, що ця подія на Закарпатті організована вперше. Взагалі, як виникла така ідея, от як це все розроблялося, чи якісь там страхи, які є очікування? Ідея виникла тому, що я як власник бізнесу, який в собі має 7 брендів, маю бізнеси як національного масштабу, так і деякі бізнеси ми продукти продаємо на експорт. І в принципі, коли я подорожую країною і виступаю на якихось форумах, семінарах, або сам їжджу на якісь форуми, семінари, я також є членом декількох бізнес-спільнот, є партнером бізнес-спільноти «Борт на Закарпатті», яку ми зараз розвиваємо, то я зіштовхуюсь з такими моментами, що люди, які є задіяні в бізнесі і проживають в центральній частині України або в східній частині України, то вони не зовсім розуміють, що таке закарпатський бізнес. На жаль, не є багато брендів національно відомих і не довіряють закарпатському бізнесу, тому що Закарпаття в них, на жаль, асоціюється як регіон, де дуже процвітає контрабанда, де є якась корупція, де там є вирубка лісів. Це те, що вони бачать в СМІ, в мас-медіа. І от ідея така, щоб змінити цей стереотип і показати Закарпаття з іншого боку, це якщо ми говоримо про бізнес, показати успішні бізнеси, які в нас насправді є, але вони не зовсім на слуху. Але насправді є такі бренди, які вже зовсім на слуху, там, ну, які на слуху, і це якраз та можливість, коли бізнес приїде сюди з інших регіонів і познайомиться з місцевим успішним бізнесом для того, щоб сформувати кредо довіри і в майбутньому побудувати якісь стосунки. Друга ідея, яка закладалася в проведення цього форуму, вона була наступна. Ми розуміємо, що Закарпаття має величезний туристичний потенціал. Але якщо порівняти Закарпаття як регіон з іншими регіонами, до прикладу там Одеса, до прикладу Львів, до прикладу Київ, то ми по ряду причин досить відстаємо по ключовим показникам. Це там, до прикладу, середній чек від одного туриста, взагалі кількість туристів, які відвідали територію протягом певного періоду. І сам форум продуманий так, щоб через партнерів, які будуть присутні на цьому форумі і представляти свої продукти або послуги, показати національному бізнесу продукти і послуги, які виготовляються тут, з яких регіонів ці продукти та послуги походять. І ми також продумали програму на предмет того, що буде в останній день організований квест містом Ужгородом. І саме цей квест має за мету показати туристичний потенціал Закарпаття, не тільки Ужгород. Тому що він продумований таким чином, що не показати тільки туристичні атракції міста Ужгорода, а квест зробити таким, щоб вони далі захотіли пізнавати Закарпаття, в них би з'явилася ціль приїздити сюди ще і ще і ще. Тому що ми якось також вивчали, ну, робили дослідження, що, і вони досить цікаві, що якщо б взяти там ту вибірку, яку ми робили, то ми отримали дуже цікаві результати. Про Закарпаття чуло там майже там 90% населення, да, про те, що тут можна, я маю на увазі, як турист приїздити. Бажання приїхати є там у 45 або 50%.
ті, які приїздили, це всього там 20% з тієї аудиторії, яка була залучена до дослідження. А саме цікаве те, що ті, які приїхали, то повторно 50% не мають бажання приїхати. От цим треба працювати. Тому що потрібно вдосконалювати сервіс, потрібно вдосконалювати продукт, потрібно вдосконалювати своє розуміння бізнесу, потрібно розвиватися. І сам бізнес-форум має на меті якраз розвинути бізнес і дати поштовх і стимул для того, щоб бізнес не був замкнутий, якби очільником на цій території, mm-hmm. а щоб він виходив за рамки і не тільки взаємодіяв там на зовнішні ринки, а й також взаємодіяв всередині. Тобто проблема ще наступна в тому, що бізнес навіть в одній галузі в Закарпатті, вони не знають один одного. Ну, тобто не всі отельєрі на одній території знайомі, не говорячи про те, що вони довіряють один одному. І саме хочеться показати історію, от, як Маша сказала, на прикладі Львова, коли вони це швидше порозуміли, почались об'єднуватися, створювати якісь кластери і просуваючи категорію, виграли від цього всі. Як бізнес, так і жителі Львова, так і всі стейкхолдери, там влада тієї території, на якій вони працюють. От у мене до вас питання, от такі заходи, чи здатні вони, на вашу думку, от відвідування, дати поштовх бізнесу, ставати кращим, бажання, якийсь стимул розвиватися, от щоб, як ви говорили, що люди не завжди хочуть повертатися сюди, щоб навпаки Закарпаття приваблювало як туристів, так і інших гостей? Ну, ми пішли таким шляхом, що краще один раз приїздити, чим 10 разів ми розкажемо про це. Тому ми і запрошуємо сюди учасників 10 бізнес-спільнот. Ми розуміємо, що якась частина фізично приїде, і вони потім повернуться до себе, і вони почнуть розповідати, а як там було класно. І ми спеціально таким чином вибудували програму, що ми не все покажемо, що є на Закарпатті. Тобто ми, скажімо, дамо якісь там буквально 5%, що тут можна робити, побачити, познайомитися, щоб у них було таке бажання, а я хочу приїхати ще. Бо я не все побачив, не зі всіма познайомився. І, звісно, тоді вони будуть їхати і брати з собою друзів, знайомих, інших підприємців. Тобто ми розуміємо, що від цього заходу залежить, як про нас будуть говорити в бізнесі всеукраїнському, да, і чи захочуть вони сюди приїздити. Тому що також ми розуміємо, що цей бізнес має свої команди, і вони можуть приїздити сюди на тімбілдинги, а це також готелі, ресторани, компанії, які займаються цими тімбілдингами, да, вони також будуть тільки в плюсі від цього. Плюс ми робимо окремо панельну дискусію, коли ми показуємо закарпатський бізнес. Ми запросили компанії, які, скажімо, лідери на Закарпатті, там власниця компанії «Астрадія», власниця великого потужного виробництва в Хусті «Вуд Інтернаціональ», також Андрій Мелиш, який співвласник компанії «Коник», також у нас Василь Яврик, звісно, в панельній дискусії. Тобто, де ми будемо показувати ті бізнеси, на яких, по суті, ми можемо рівнятися. Да, також у нас ще компанія Кочут, Юрій Кочут буде представляти цю компанію. Тобто різні сфери бізнесу, але ми хочемо показати, що також є флагманські, які розвиваються, які експортують і класно можуть представити Закарпаття. Якраз в мене дотичне питання. Пан Василь, ви говорили, що на учасників очікує квест Закарпаття містом. Крім цього, знаю, що ще екскурсія буде на найбільші підприємства, успішні, які є в нашому краї. Розкажіть про це. Так, є такий формат. Він називається Company Visit. Це коли бізнес, любий бізнес, це може бути там клініка, може бути виробництво, може бути готель, може бути ресторан, приймає відвідувачів, гостей і показує все, як вони є насправді зсередини. І відвідувачі можуть задати різноманітні питання топ-менеджменту, власникам, на які вони відповідають. Цей формат ми використовуємо дуже активно в своїй бізнес-спільноті. Цей формат також використовується в сусідніх країнах Європи, в Штатах. І він є найдієвим інструментом, який має за мету зарядити, да, тому що людина має можливість реально побачити все, як воно працює всередині. Бо коли ти бачиш тільки кінцевий продукт або послугу, ти не розумієш, який шлях перед тим стоїть до того, як цей продукт або послуга народиться і з'явиться. Да? І ти маєш змогу як кінцевий споживач її користувати. І ось ці моменти, вони, як я сказав, дуже заряджають.
І, по-друге, дають можливість бізнесменам, менеджерам, які навіть не в тій галузі, копіювати якісь гарні ідеї, якісь гарні сенси. Тому що, як ми всі розуміємо, на сьогоднішній день це дуже банально, коли ти копіюєш конкурентів. Тому що вони вже попереду, і ти тільки їх наздоганяєш. Да? Дуже гарна і дуже правильна, на мій розсуд, модель – це та, коли ти конкуруєш, вірніше, копіюєш не конкурентів, а копіюєш гарні ідеї з іншого середовища, з іншої сфери. Ну, до прикладу, ти там можеш взяти гарну ідею з готельної галузі і використати її в клініці. Або з автосалону взяти якусь ідею і використати її в готелі. Да? Тому що є там такі фішки, які включають. Ось, і світ сьогодні конкурує вже давно не продуктами, не послугами. І це також є біль на Закарпатті, тому що кожний власник бізнесу, ну не кожний, майже кожний власник бізнесу, він стидається розповідати про те, які в нього ціни, як він робить ціноутворення, а де він закуповує ті комплектуючі або ті товари, або послуги. Да? Це насправді епоха інформації, вона вже давно пройшла. Сьогодні люди конкурують бізнес-моделам. Тобто все на поверхні, все доступно. Якщо в тебе більш успішна бізнес-модель, то ти будеш як результат мати кращі об'єми продажів, кращі прибутки. Ви от, пане Василь, чи були колись на таких подібних заходах, які зараз самі організовуєте, і особисто для себе, чи взяли з них щось, що вам давало уже введення вашого бізнесу ставати кращим? Ну, звісно. Ну, до прикладу, ви маєте на увазі Company Visit, да? От, я думаю, що багатьом буде відома така мережа стоматологічних клінік, як Заблоцький. Пан Заблоцький – це мій там є приятель, і ми якось робили, не просто я сам відвідував його клініки, він читав нам семінар. Але я ще взяв до того свою команду, і мене здивувало то, як вони підходять до чистоти і до того, як вони кожному клієнту роблять екскурсію. Тобто ти як людина, яка перший раз потрапляєш в клініку, не просто сідаєш в крісло і бачиш тільки ті приміщення, в яких ти маєш бути як клієнт, це там хол, рецепція, сам кабінет. Да? А перед тим вони тобі ще й роблять екскурсію в всі приміщення, які є в цій клініці. Навіть вони тебе заводять в приміщення, де прибиральниця тримає свій інструмент для того, щоб ти отримав вау-ефект. І коли ти бачиш, що навіть в кімнаті прибиральниці всі тряпочки, всі там швабри, мітли стоять пронумеровані для кожного типу поверхні, є своя власна історія, то це надихає, і в тебе тоді виникає набагато більша довіра до бренду і до цієї послуги. В тебе вже немає сумніву, що там є якось негігієнічно. Да? Як ми розуміємо, в стоматології там безпека і гігієна – це є номер один. І вони відвідування клініки перетворили в шоу, коли ти повністю занурюєшся в атмосферу, розумієш, як персонал одягнений, як вони підходять до того, як обирають цей одяг, як вони часто його міняють, і ти становишся більш лояльним до цього клієнта. Звісно, цю ідею ми скопіювали і використали її в фітнес-центрі. Да? Тобто в фітнес-центрах в нас так є, також є екскурсії, коли людина, коли потрапляє в наш фітнес-центр, ми його проводимо по всім приміщенням перед тим, показуємо, як у нас все розташовано, як воно виглядає і так далі. Також ми цю ідею використовуємо і на заводі по виробництву води. Тобто такий приклад, який зараз у мене там сплив, який яскравий, я можу розповісти. Ну, я думаю, точно. Чимало цікавого можна для себе буде взяти. Пані Марія, чи от наостанок мене питання, чи є якісь попередні підрахунки, скільки вже буде відвідувачів? Ну і додаткові такі заклики, чому цей захід, організований вами, має відвідати кожен, хто хоче ставати кращим? Ну, скажу так, що зал у нас розрахований на 500 осіб, тому ми очікуємо повний зал. А на сьогодні у нас вже там більше половини учасників вже є, які зареєстровані, підтвердили свою участь. А ми чекаємо спікерів, у нас більше 20 спікерів, це якщо з дружинами, з дітьми. Ми розуміємо, що нам теж важливо їх гарно тут прийняти, да, щоб вони потім транслювали через свої соцмережі, через свої спільноти про те, що як класно в Закарпатті, давайте їздити туди частіше.
От, і ми впевнені, що ця подія вона буде класним таким, ну такою традицією. Да, кожного року ми їдемо на Закарпаття бізнес-форум всією сім'єю. Тобто ми хочемо закласти от таку гарну традицію для підприємців зі всієї України і показати, що Закарпаття гарне не тільки влітку чи взимку, а цілий рік. Якщо от у глядачів наших виникне питання, чи можна з вами якось зв'язатися, десь більше інформації почитати в соціальних мережах, до прикладу? Так, звісно, можна, по-перше, писатися на Василя Ябрика, на мене, на Марію Медведєву, на особисті сторінки, тому що зараз люди довіряють людям, да, і вони бачать, транслюють це все. А також у нас є Facebook-сторінка «Закарпаття бізнес-форум», сайт також називається «Закарпаття бізнес-форум», тому шукайте, додавайтеся, пишіть, долучайтеся і підтримуйте таку подію, тому що від цього виграють всі на Закарпатті. І наостанок, чи нагадайте, де, коли і о котрій годині буде проводитися сама подія? Так, «Закарпаття бізнес-форум» буде проходити в місті Ужгороді 15, 16, 17 жовтня. І всіх вас запрошую прийняти в ньому участь, тому що цей формат буде не тільки унікальний, а ще ми подбали про те, що вам, як нашим жителям Закарпаття, нашим краянам, не потрібно нікуди їхати, витрачати більше часу для того, щоб отримати нові знання, познайомитися з лідерами галузей і просто гарно провести час. І це все ще плюс буде дешевше, тому що поїхати на такий форум в Київ або в Одесу – це зовсім інша історія. І саме це також ми клали на мету. Тож всіх вас чекаємо, раді будемо бачити, беріть гарний настрій, беріть своїх знайомих, друзів, яким не байдуже те, як Закарпаття розвивається, і всі разом ми зробимо наш край, я вірю в те, більш успішним і більш комфортним для життя і розвитку. Дякую вам, що сьогодні завітали. Успіхів бажаю у проводні найбільшого форуму Закарпаття, про який ми сьогодні спілкувалися з нашими гостями. Василь Ябрик в нас був та Марія Медведєва. Нашу розмову шукайте на нашому YouTube-каналі та в соціальних мережах. В ефірі була програма «Діалоги». Бувайте!